Бути молодшим нестерпно, обурливо, завжди несправедливо. Та дайте вже сказати, бо все найкрутіше першим хапає старший. І дорослі впевнені, що ти просто пішов його слідами. Так, старший брат поперед мене встиг стати письменником. А ви? А я не повторюха. Я не став писати про пригоди. Я почав жити в них. Точніше, в одеському карному розшуку. Та ви дасте сказати. Але з карних протоколів фейлетон не складеш. А писати мені хотілося. І в мого брата визрів план. Навіщо писати самому, якщо можна завести літературних рабів, які втілюватимуть мої ідеї в життя? Тим рабом став я. Але я мав план заробити грошей. Честь втрапити в літературне рабство мав і я. Пані та панове, рибна кістка в моєму горлі, мій співавтор Ілля Ільф. У вас, Женю, один старший брат, а у мене двоє. Ти або стоїш на своєму, або стоять на тобі. Я з малку завчив це, як отче наш. Ви ж єврей. Як єврей я завчив інше. Найглибше в світі провалля – фінансове. У нього можна падати все життя. І як віртуозно я не балансував над тим проваллям, але все одно бідував. Тому, пані та панове, рибна кістка в моєму горлі. Мій співавтор Ілля Ільф. Аго, раби. О, Конан Дойля. Голмс шукав 6 бюстів Наполеона. А у нас буде 12 стільців і в одному діаманти. Ще побачимо, хто командуватиме цим парадом. Писати будемо за Гоголем. Герої будуть їздити по країні, як у мертвих душах, і зустрічатимуть типових для свого часу персонажів. І тепер я не Катаєв, щоб жодна собака не сплутала мене з братом. Я Петров. До справи! Я не пишу. Я креативлю. Був морозний... Ні, сонячний. День. Вечір. А хто буде головним героєм? Одна хитра рабовласницька шкура. Ось хто. Курча курку перевершило. Звільняю вас із рабства і підписуюсь на вас, а ви підписуйтесь на цей канал. І понеслось. Країна говорила цитатами з 12 стільців, а нас, як Остапа, несло. Ми народжували історію за історією. Вони проривалися через кордони, аж доки всім на диво не привели нас до Америки. Ми їздили від Атлантичного океану до Тихого, щоб відкрити цю сповнену оптимізму і кока-коли Америку радянському читачу. Аж поки не спливла таємниця. Радше недомовка. Туберкульоз. Ніхто зі мною вже не сперечався. І це виявилося жахливим. Жахливішим за війну, на яку ви пішли? Так, бо коли побуваєш на власних похоронах, вже не боїшся смерті. Я зустрівся з нею в літаку, у воєнному небі. Нащо ви поспішили? Щоб посперечатися і сказати, що молодшого сина назвав Іллею на честь свого брата. Може краще сказати брата по духу? Замовкніть вже! Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою «Мандрівкою».